1 червня 2016 року плануємо до Дня захисту дитини провести таку от громадську акцію, мистецько-розважальний такий проект «Діти наших героїв». В Палаці учнівської молоді відбудеться цей захід, і туди будуть запрошені діти, чиї батьки є учасниками АТО, а також діти-сироти учасники АТО. Захід розрахований на 500 дітей, на 500 глядачів, так скажемо, і він буде складатися з двох таких частин. Тобто буде і розважальна частина, і буде благодійна частина. Дійство планується бути таким масовим і з великими такими організаційними можливостями. Ми хочемо для діток організувати по максимуму. Тобто сьогодні у нас вже є безліч ідей. Це від різноманітних флешмобів, про які там Руслан пізніше розповість, до там конкурсів і забав. І для цього усього, звичайно, що потрібні будуть якісь ресурси. У нас передбачається дуже гарний, масштабний, потужний флешмоб. Наразі ми його триматимемо в таємниці до останнього. Ось, але повірте, такі флешмоби, вони дуже цікаві і непересічні, і в Україні ще не були. Ось, і так само ми організовуємо вже два конкурси, сьогодні озвучимо, а далі вже будемо бачити, додавляти нові і виставимо інформацію на Фейсбуці. Перший – це конкурс, фотоконкурс, він має назву «Діти наших героїв», так як називається наш проект. Ми пропонуємо всім діткам, батьки яких є учасниками АТО, прислати нам фотографію в Фейсбук на нашу сторінку «Мецената для солдата», ми зробимо, проведемо конкурс, і переможця ми номінуємо на гарну подарунок, можливо, зробимо перше, друге, третє місце. Ось, запустимо в цьому тижні, власне, цей конкурс. Так само конкурс малюнків дитячих. Ми ще тему оберемо, порадимося з організаторами для того, щоб також дітки розвивали свою творчість і відчували свою причетність і значимість. А ці потім малюнки ми також можемо передати хлопцям в АТО.